На продовження інформаційного випуску в ефірі актуальне інтерв'ю гість нашої студії сьогодні. Начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Будемо говорити про погодні прогнози та загальну статистику минулих років. Доброго вечора, нашому гостю. Знаєте, як зазвичай розпочинаються усі телевізійні прогнози погоди. І тепер про погоду кажуть усі телевізійники, радіо. А, тож ми будемо говорити про погоду, якою вона буде найближчими днями. Доброго вечора. Дійсно, про погоду ми розказуємо в останню чергу, але з огляду на той прогноз, яким я зараз поділюсь з усіма, то Актуальне питання про погоду. Треба звернути увагу насамперед. Да, так? Звернути увагу насамперед. Ми за повідомленням синоптиків нашого центру на завтра очікується на Дніпропетровсьні ускладнення погодних умов в зв'язку з виходом південного циклону, який буде переміщуватися, в тому числі і через нашу область. На території області буде спостерігатися сніг, мокрий сніг, в день місцями значні опади, налипання мокрого снігу, хуртовини. Ожеледь на дорогах ожеледиться. І вітер, вітер північний 7-12, поривів 15-20 метрів за секунду. І температура повітря протягом доби від 0 до 5 градусів морозу. Радійте, тобто, хто така хотів, Така погода, снігу, да, погода сніг, льоду, мокрило, я не снігу, знаю. льоду і таке інше. 14-15 січня да, характер цієї погоди швидкоплинний. 14-15 січня все вже буде змінюватись, опади поступово припиняються ще невеликий сніг, і зниження температури повітря. В в цьому циклону заходить холодне арктичне повітря, зниження температури. 14 вночі 4-9 в день 1-6 морозу, 15-го схожий температурний режим, а найхолодніше буде 16-17 січня, коли стовпчик термометра опуститься до 11 16, 16 січня, а 17 го 14.19 градусів морозу вночі в день 8.13. Потім підвищення Вахідні, температури, знову так? ж таки, але до кінця січня, за попередніми прогнозами, температура повітря від'ємна. Тобто, якщо випаде сніг, і навіть і мокрий сніг, то будемо мати в цьому році зиму вже хоч в січні. А та підвищення наступного тижня, воно суттєве, там, до воно, плюсової чи? Воно ні? не до плюсової, але вже не, не, не 11, 16, не 19, навіть 7-9 і поступово підвищення температури. Ну не до плюсових значень. Хоча така відмінна особливість наших зим в Україні це часті відлиги, тобто після різкого зниження температури повітря, яке триває недовго, значні відлиги. А скажіть, будь ласка, це можливо в мене така коротка пам'ять, але мені здається, що оці морозні дощі, це коли йде дощ і мінусова температура, і потім поступово вона знижується і все вкривається льодом. Вони стали частіше. Раніше такого не було. Чи було змінюється погода? Льодяний дощ на щастя у нас дуже рідкісне явище, хоча воно є. Це ж ви кажете, коли в верхніх шарах атмосфери. Позитивна температура внизу холодніше, і випадає дощ. Він тут замерзає. Навіть такі ці лядяні кукульки розтріскуються, розтікається вода, потім вона намерзає. льодяний дощ. Лядяного дощу ми не очікуємо, хоча дійсно останніми часами він став частіше. Тобто різкі зміни погодних умов, перехіди до них до інших, і такі часті зміни синоптичної ситуації спостерігаються останніми роками все частіше. Навіть якщо взимку випадає достатня кількість опадів, то це опади в основному змішані, тобто це і дощ, і мокрий сніг, ну, минулу зиму. Зими майже і не було. Тобто, це опади змішаного характеру частіше взимку. Це не просто сніг, а і мокрий сніг, і часом і дощ. Ну і усі прихильники такої справжньої зими. Ну там в моєму дитинстві вона була справжньою, тут зі снігом така суха зима, сніжна. А всі жаліються на те, що на новорічні свята немає зими, немає снігу, і кілька років поспіль вже там здебільшого плюсова температура, так це така тенденція. На у цього потепління Так, да, тенденція така є. Я проаналізував ситуацію за останні 20 років. То в більшості випадків, от грудень був 14 випадках тепліший за норму. Там січень 16 із 20 років тепліше за норму, останні роки менше норми. Там в 2010-му була температура нижче норми. Тобто останніми роками йде тенденція до збільшення середньорічних температур за рахунок таких і жаркого літа, і відносно теплих зим, коли середньомісячні температури взимку вище норми на 1, 2, 3 градуса. До речі, за консультацією українського теми центру, січень в цьому році. Теж очікується температура, середньомісячна температура з січня вище норми на 2-2,5 Тобто Навіть, оцей мороз, навіть який... оцей мороз він не тривалий, і ця температура, різке зниження, суттєве зниження температури повітря, не, ну, суттєво не вплине на середньомісячну температуру. Хоча, знову ж таки, кожну зиму мінус 15 для січня це нормально. Ото плюс 3, плюс 5 це було аномально, а мінус 15 буває в кожну зиму. Воно відбувається, коли до нас заходить і арктичний холодний, Холодне повітря, а коли заходить Сибірський антициклон, ну, в, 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 в різними роками взиме, то і мінус 24, і 25 угу. і до 30. А лютий щодо лютого є якісь прогнози попередні, розумієте? Попередній що це прогноз важко, на би... лютий- теж середньомісячна температура лютого, як і березня очікується вищіну норму. У нас останнім часом такі тенденції, що середньомісячні температури. І холодний період, в тому числі з тим вони вищі вище норми і значно вище норми. Усі кажуть, що зима сувається. Що тепер там грудень це осінь, а березень це ще зима. Вона так? стала коротшою. Дійсно, середня багаторічна дата початку зими, коли середня добова температура переходить через нуль бік зниження. У нас та кінець листопада, початок грудня. В цьому році зима у нас почалася 2 грудня, але вона була такою з не дуже. Значні, від'ємні і е, закінчується вона теж в основному в кінці лютого. Хоча в от, окремі роки. От на початку 90-х зима закінчувалась в березні, тобто в середині mm -hmm. березня. Середня дата закінчення зими це кінець лютого, початок березня. А Тому як спілкує... ви визначаєте початок? Ви сказали 2 грудня. 2 грудня лютого... стійкий перехід температури через нуль, бік зниження, коли стійко переходить температура. Кілька днів там. Кілька так, днів так. вона тримається, і потім сума температур плюсових, якщо вони навіть були, не перекриває суму тих мінусів, які були до цього. Mm -hmm. Так само навесні, коли температура знижується, підвищується Вище нуля і тримається досить довго, і навіть короткочасне повернення від'ємних температур не впливає на ту дату. Дуже часто у нас, дуже часто в роки були, коли цю, ці дати визначити неможливо, тобто немає точного переходу. Немає визначеного порядку дати початку метеорологічної зими і також її закінчення минулому році. Зими практично не було, хоча ми вважаємо, той не довготривалий період 6 днів. у лютому був, все таки була зима. Дуже багато кажуть зараз про те, що така температура взимку погано впливає на рослини, на врожаї, взагалі на все, що росте. Я, я не знаю, чому. В ну, Європі така зима приблизно і все нормально. Так, там. короткочасне зниження температури, одна від мінус 20, суттєво не вплине на ріст озимок, допустимо, навіть якщо не буде снігового покриву, озима пшениця витримує температури на глибині вузла кущіння до 16-17 градусів морозу. Тобто навіть оце зниження температури воно не впливає. Більше на урожай впливає. В зв'язку з часними відлигами у нас взимку. Можуть утворюватися льодяна кірка на поверхні снігу, яка е, особливо притерта льодяна кірка, яка так. перешкоджає обміну киснем. Е, mm -hmm. е, але від льодяної кірки в нас практично її останніми роками не було. І озимі страждають, але це невеликий, невеликий процент в загальному впливі на урожайність майбутнього. Літні засухи, літні осінні засухи, довга, тепла суха осінь. Коли озимі сіють, я вони не вспспівають. Ну в цьому морозі гарно з осені навіть хто посіяв поранше, пізніше були опади, все було зголошене. Я не думаю, що на рожаї хороші. Хоча дійсно зим, зима повинна бути зимою, повинен бути сніг, повинен бути мороз. І шкідники, і все інше повинно, і дерева повинні спати Так, Від зимку. того, що тепло зараз, я особисто я бачила, що на Буску вже не те, що там бруньки, а вже листя повела. Ну, Звичайно, це погано потім вплине на його подальший ліс. Хоча ми більше ну, якби переживаємо за фруктові дерева. Звичайно, що бруньки набирають з осені і вони просто взимку в стані спокою. Коли така нестабільна температура, вони не. Не орієнтуються, ну, виходячи з температури, звичайно, що це що впливає таке? на урожай. Може, в нас є Туреччині буде, буде по два врожаї, потім там будуть ну, яблука два рази на рік. По Два так. навряд що. Ну, На Херсонщині в нас два врожаї вирощують два врожаї картоплі, і інші культури вже вже, там, вже Малина є, там. вже. Малина яка така пізня. І хурма, і персики в нас вирощують айву, тобто деякі види рослин, які. Тільки були на Півден. південніше, вони вирощують і в нас і достатньо. Температури високі, зголоження недостатньо. Тобто майбутнє за зрошуваним землеробством. І навіть ті дощі, ну було досить багато. Досить дощі багато ціє, випало опадів, але не? навіть ті дощі вони не. Не дають достатньої кількості вологи для того, щоб рослини, тобто потрібно Набирали. потрібно зволожувати. штучне зволоження. Це зараз актуальна проблема, і не тільки Дніпропетровщина, а й області, які знаходяться південніше, при високих таких значних температурах температурний режим у нас хороший, а от угу. зволоження недостатньо угу. щодо термінів. Там десь на початку, ви коли говорили про прогноз, ви сказали ожеледь та ожеледиця. Можете пояснити, яка різниця між ожеледю та ожеледицею? З задоволенням, ожелець це шар льоду, який утворюється на гілках дерев, на дротах, на предметах внаслідок випадання опадів у до дощу, чи там людяного дощу, навіть мокрого снігу, і намерзання цих опадів на. Предмети. Не а, на дорогах. Не, а от на дорогах це ожеледиця. Ага. Ожеледиця буває як від е, таких же опадів, так і від накату. Тобто ми ожеледицю uh -huh. розрізняємо два види, якби від накату. Ну, від накату завжди, коли випадає навіть сухий сніг, утворюється накат в день сонечко, підтане, і от така ожеледиця від накату. Uh -huh. е, так само, як відрізняється іній від, е, від е, паморозі. Так, так. так, памороз, памороз ми з вами і іній на провода лягти не може, як у старій пісні про синій іній льох на провода. Він лягає на поверхні. А на поверхнях це паморозь. А на поверхні це іній, а на дротах, на деревах, на предметах це паморозь. Бачите, треба змінювати слова популярних пісень. Ожеледь, ожеледиця, іній паморозь. Різні поняття, ми їх розрізняємо. Ну для людей це ж, мабуть, цікаво, хоча слизько. Це головне. А так, що то так. ожеледиться чи ожеледиться? Ні, Ми чуємо багато да. таких термінів. Вони, наче зрозумілі у прогнозах погоди, але ж вони трохи інші там явища. Визначає ну, так. на сайті по-моєму, Української гідроїдної служби українського гідромецентру є словник метрологічних термінів. Можна знайти і поцікавитись, то дійсно цікавиться такими термінами, щоб для себе розуміти, чим uh -huh. відрізняється ожеледиця від ожеледі. Так дивіться, ще яке питання на продовження там ожеледиці, паморозі, коли падають дерева, там лопаються провода, якісь ну, надзвичайні ситуації внаслідок погодних умов. У нас виникають дуже багато питань. Люди кажуть, що можна звертатися до гідромедцентру за Довідками про стихійне явища, аби потім відшкодовувати там якісь наслідки. Да, це так? дійсно так. До нас звертаються люди і звертаються страхові компанії за довідками про зміну погодних умов, про різкі зміни погодних умов, про виникнення тих чи інших небезпечних чи стихійних явищ. Uh -huh. Якщо це явище спостерігалось, у нас по області всього 9 метеостанцій, і якщо це явище спостерігалося зафіксованою метеостанцією, то ми даємо таку. Куди до довідку? Якщо це явище не зафіксовано, то тобто, ми тобто ви даєте там прогноз погоди ми даємо факт. Ми даємо що вже були, факт, була така та дійсно там... був допустим сильний вітер. Стільки то метрів за секунду це uh -huh. відноситься до небезпечності, до стихійної, чи до стихійного чи була ожеледиця, чи було налипання мокрого снігу, це яке явище, як воно відноситься до критерії. Uh -huh. І тоді страхові компанії, якщо там майно застраховане чи машина, впало дерево на машину, да? тобто так, внаслідок так, сильного по... вітру це дерево повалене. Значить, якщо машина застрахована і застрахована від природних катаклізмів, то страхові компанії по нашій довідці виплачують ці. А тобто, ви вітрі. звільняєте від відповідальності там міські служби, наприклад, ну, да, які мали там друге. Спиляти інша справа, що потрібно спиляти дерево раз, і потрібно було вибирати, де машину ставити. Так, це так. інша справа. Але і якщо виникають пошкодження сільськогосподарських угідь внаслідок там, граду, сильного вітру, і навіть якщо метеостанція не зафіксувала це явище, то сільхозвиробники, ферми вони ж не знають, вони при там запрошують наших спеціалістів, там. вони виїжджають на місце і є спеціальна методика, вони фіксують те чи інше стихійне явище, і ми тоді надаємо довідку по результатам обстеження. Посівів, чи там уже рослин, там кукуруза побило градом. допустим. Uh -huh. ми виїжджаємо. Наші спеціалісти роблять висновки. Ми видаємо довідку і страховим компаніям, і фермерам про те чи інше явище. Таке а це є, така так. діяльність регулярна. Вона була завжди чи да це вона була завжди. Роки? Ми надавали такі довідки. В тому числі ми надаємо інформацію не тільки прогнозну інформацію, ми надаємо великим попитом користується інформація про фактичні погодні умови і температурний mm -hmm. режим, і опади, і вітер, і інші параметри погоди. Ми надаємо такі довідки. Довідки платні. У нас такі послуги платні. І ну це гроші невеликі, скажімо так. так, порівняно з тим, для чого потрібна ця довідка. Ну це завчасно треба звертатися, да, замовляти да завчасно там, ми за якісь... вкладаємо разовий договір, якщо мова йде про е, випадки, страхові випадки виникнення mm -hmm. небезпечних явищ. Разовий договір, довідка, оплата. Так, я вже колись у вас питала там приблизно е, таке питання. А зараз дуже багато ресурсів, які видають прогнози погоди, і навіть про ці складні умови, які ви щойно е, озвучили, дуже багато інформації такої різної. Спочатку казали, будуть морози, потім та не буде вже не такі сильні. Знов будуть, ну, дуже така різна інформація, mm -hmm. на які орієнтуватися правильно, щоб ну, хоча б. Приблизний ну, такий... Сайт українського гідрометцентру, Я завжди кажу про цей сайт, тому що це професійно про погоду. У нас є дані спостереження, там є різноманітна інформація, і поточна інформація про погодні умови, і прогнозна, і гідрологічна агрометеорологічна, тобто різноманітна uh -huh. інформація, і знову ж таки на сайті українського гідрометцентру дані про погоду викладають професіонали. Тобто, це люди, які систематично ведуть і спостереження і складають прогнози погоди. Інші сайти в них навіть А де вони можуть... беруть інші сайти. Вони ж мають інші брати сайти в можуть якомусь там навіть не мати професійних синоптиків. Вони десь знаходять знову ж таки з якихось ще інших сайтів. Є сайти погодні, є сайти з прогнозу погоди, різноманітних. Uh -huh. Сер сервісів і різноманітні і тому і різна інформація, тому що різні джерела похожні цієї інформації. Mm -hmm. Ну професіонально про погоду це сайт українського гідрометцентру. І є сайти обласних і регіональних центрів, де теж е викладається і прогноз погоди. інша е цікава інформація про погоду взагалі. Дуже часто є офіційні прогнози, а є народні, знаєте, як народна медицина і там, офіційна. Вони почасти різні. Ну, зразу скажу, Вірити я, скептично. я скептично відносив до народних синоптиків, хоча в дитинці я любив спостерігати за погодою і пробував там складати короткочасні прогнози на, на добу наперед. Но це було таке дитяче захоплення, яке потім як переросло в професію, хоча я не синоптик, я гідролог. Але народні синоптики вони пробують складати до достатньо детальні прогнози на кожен день на дуже великий період, завчасний, і вони не справжуються. Ми колись попробували зрі зрівнювати і. Ні один прогноз народних синоптиків завчасно складений на сезон, навіть на місяць, там в такого -то, такого -то числа буде така, то температура там така, він не справжується. Uh -huh. Я не знаю їхніх методики складання цих прогнозів в українській гідромеслужбі і інших е, службах, які професійно займаються погодою. Це математичні моделі, це прогнозні моделі, які. Враховують і поточну ситуацію, і розвиток синоптичний mm -hmm. розвиток процесів. Тому професійно про погоду український гідрометцентр, а народні синоптики так mm -hmm. для цікавості, для чогось завжди до них інтерес, але їхні прогнози не справжні. Mm -hmm. Дуже цікаво дізнатися, яка ваша улюблена погода. Я люблю ранню осінь. Коли вже не жарко, але ще не холодно, і коли нормальна погода красива, коли от жовті, червоні, різнобарні дерева цей пора мені подобається. І звичайно, збір урожаю, що от осінь, як підсумок літа, урожай, мої улюблені яблука поспівають восени в основному, і я люблю осінь. Ранні осінь, добре. Я підтримую вас, я також, <ріст> хоча рання <ріст> весна, теж вона красива по-своєму, коли листочки ще зелені, Це не вони жарко, припали так. листям, ще не жарко. От рання весна і рання осінь. <ріст> Ну, що, на сьогодні дякую вам. Десь там порадували трошки мене особисто, так що це буде недовго. Я не хочу зими справжньої, там і снігу не хочу, і морозу. Є багато людей, які чекають, можливо, їх порадувати. Звичайно, дякую вам, що запросили. І, звичайно, такі погодні умови, ускладнення і роботи і транспорту, так. і комунальних служб. Звичайно, це не. Не радує, але те, що прийде справжня зима, це теж це теж добре. Дякую вам. Сподіваюся, що зима буде комфортною, принаймні, <свісна> <Теж>. <свісна> дякую. І ще раз дякую нашому гостю за спілкування. Говорили із начальником Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології Василем Гринчаком. Говорили про погоду. Звичайно, я дякую за увагу. Готуйтеся до незвичайних складних погодних умов. Будьте здорові, до побачення.